Вітаю, шановні друзі! Нещодавно у Ютубі на каналі Гордона з'явилося інтерв'ю з Няшею Поклонською, що викликало бурю всіляких емоцій і розсудів. Хто такий Гордон? Козел, провокатор, кореспондент чи просто бізнесмен, важко сказати. Швидше за все і те, і друге, і третє. Зрозуміло, що канал Гордона став таким собі майданчиком, трибуною для руського міра. Виникає, звичайно, питання, чому зациклився Гордон на Росії. Не бере він інтерв'ю чомусь там у поляків, шведів, англійців, американців. Ну, його, як кажуть, фішка – це Росія. Якщо почитати його біографію, то він, власне, з цього і почав. Почав він знайомитися із такими видатними особами, писав їм листи у Москву. Ті відповідали йому там як школяру. Він там заводив з ними знайомства. Тобто Діма маленький, він ще змалечку зрозумів, що треба мати діло з видатними людьми і тими людьми, що десь тут на виду, на слуху. А якщо він би зайнявся тими простими людьми, ну, якимись там, умовно кажучи, шахтарями, там, комбайнерами, доярками, свинарками, то, звичайно, така б у нього була й доля. Діма просто, ну, тупо рубає бабло. У нього там мільйони і мільйони переглядів на Ютубі, а це, звичайно, капає йому непогана копійка. Він це зрозумів і зараз ці всі свої інтерв'ю поставив, так би мовити, на конвеєр. Він бере кожен день інтерв'ю, а то й по два, і викладає їх на Ютубі. Ну, головне, що погоджуються з ним йти на інтерв'ю. Звичайно, він в цих колах популярний, світиться кругом, професійний журналюга. Тому йому, як кажуть, відкритий доступ до всіляких відомих осіб. Таких там Марк Солонін, Познєр, Няша, Поклонська, ну і навіть Олексій Панін, відомий зоофіл. Тобто Діма нічим не гребує, головне, як кажуть, бабло. Не треба тут йому шити велику політику. Людина тупо заробляє. Що стосується цієї його пропаганди, як вона впливає на мізки людей, це окреме питання. І, власне, про що я хочу з вами і поговорити. Тому що, знаєте, нас все більше і більше оточують всілякі джерела інформації,
які йдуть до нас з усіх боків, із Росії, з Америки, з Європи. Просто треба навчитися цю інформацію фільтрувати. А оскільки у нас тут народ в Україні, він, так би мовити, багатсько таких, що вони слабі, ну, розумово, слабе в них тім'ячко ще не зрослося, так би мовити, і їм втирають це тім'ячко всіляку байду. Вони не можуть цьому надавати спротив. Можливо, дійде колись час, що взагалі людей чіпізують, і не потрібно тоді вже буде ні радіо, ні телебачення, ні Ютуб. Десь звідкись будуть поступати сигнали із Кремлівської башти, і люди будуть, як роботи, виконувати ці команди. Тобто вони просто будуть вже не зомбовані, а роботизовані. Ну, звичайно, хто дозволить собі вставити цей чіп у мізки. Але, на жаль, я скільки бачу, що бажаючих достатньо. Тобто, що я хочу тут сказати, що не треба перебільшувати там якісь можливості Гордона. Треба, як кажуть, зрозуміти, що пропаганда діє на людей з нестійкою мозковою системою і давить їм на слабе тім'ячко. Тут все залежить від патріотичного виховання. Ну, те, що закладено людині з маличку, як кажуть, що їм прищепили оцей імунітет від оцієї дезухи, чи ні? Можуть вони фільтрувати цей базар, чи ні? Отже, я вважаю таких людей, що таки підпадають під цей ганебний вплив цієї інформації. Це люди ті, що у свій час у дитинстві не отримали належного патріотичного виховання. Ну, уявіть собі, ось мене такого твердолобого, як кажуть, закорінілого націоналюгу, чи можна мені що-небудь втерти в мізки? Навряд чи. Я не піддаюсь ані на яку пропаганду. Ані на кремлівську, ані на гебелівську. Ну, ні на яку. Ну, уявіть собі, якби взяли та Геббельсу там вливали якусь пропаганду. Адже він сам пропагандист. Так і я. Не можна пропагандисту щось пропагувати. Отже, треба виховувати з молоду, з дитинства пропагандистів. Так? Із сім'ї, з дитсадочку, із шкільної лави, на військовій службі, ну і так далі, де тільки можна. На жаль, ми програємо зараз цю інформаційну війну, але ж, я ж кажу, якби у нас були люди всі щеплені з цим антивірусом, то навряд чи можна було їх заразити оцією московською заразою, яка лунає з усіх каналів зараз, навіть з утюгів, ну і в тому числі
з каналів, значить, Діми Гордона. Що ж треба робити? Ну що? Я вважаю, що втрачене у нас уже покоління за ці 30 років. У мене були великі сподівання на молоде покоління, але коли я подивився на минулорічні вибори на президента, то зрозумів, що щось тут не так. Якщо молодь голосує за якогось там клоуна, що зіграв там роль президента у якомусь там малодотепному такому серіалі, і вони ведуться на це, ну добре, завтра він зіграє ще якусь роль, і що знову таки вестися на все це. Я знаю багатьох акторів, що грали всілякі ролі. Ось, ну, люди ж там адекватно якось сприймають це все. Вони відрізняють там артистизм від справжньої людини. От, артист – це що таке? Він діє за сценарієм кимось написаним. Ось. Так воно і зараз продовжується це в житті. Десь написали там сценарій для фільму Зеленському, він його вивчив і ті повторював слова, начебто якогось Презика, там, Голобородька, там, чи Голопупенка, чи Голоштаненка. Ось. Але вийшло, що обрали, і, як кажуть, у нас Голофастов вийшовся, так? Ви ж пам'ятаєте цю «За двома зайцями» відома ця гумористична кінострічка. Ось. І там був такий образ Голофастов, той, що брехав, і там до якоїсь пори за ним велися там щось, слухали його такі лохи. Так і тут Зеленського слухали рік, ось, але вже ж таки бачу, що людям трошки щось доходити вже почало. Тому я вважаю, що не треба тут ламати списи об Гордона. Гордони вони є, були і будуть тут свої, доморощені. Будуть і московські гордони, і пропагандони. Ось. Але головне тут треба більше приділяти увагу вихованню нашої молоді. Прищеплювати їм оцей антивірус від вірусу цієї московської пропаганди. Головне, треба знати, що одвічний ворог України – це москалі. Або ті люди, що підкуплені москалями. З іншими більш-менш можна мати діло. З москалями – ні. Ні в якому разі. І це повинна бути аксіома для українця. Щоб не виросли у нас отакі от усики, ломаченки, вони можуть бути гарними в своїй професії, як і Гордон, як і Усик, як і Ломаченко. Вони професіонали, як кажуть, не дать, не взять. Але ж користі для України вони не приносять ніякої. Навіть ті медалі, що там завоював собі
Ломаченко і Усик, вони заберуть їх собі, гроші, ті, що вони заробили, теж будуть їхні, нікуди вони не відшкодують, бодай копійку на потреби наших воїнів, там, припустимо, інвалідів, війни і таке інше. Ми часто сміємося з москалів, ось, мовляв, дивіться, штурмують картонні рейхстаги, їхні там діточки у якихось там військових гуртках бігають із цими дерев'яними автоматами у пілотках, у гімнастерках з якимись там паперовими медалями. А наші, мовляв, такі лагідні, дивіться, вони у вишиваночках, у шароварках, у віночках, отакі собі миролюбиві ягнятка. Ну, я, звичайно, не підтримую цей шлях виховання молоді, який проводиться у Росії. Ось. Але ж треба нам більш патріотизму, тому що, знаєте, фольклор – це добре, вишиванки – це добре, віночки – це добре, а де ж таке патріотичне виховання? Знаєте, як, що ми живемо в таких умовах, коли нас оточують вороги, треба якусь писати шкільну програму більш дієво, щоб ми, так би мовити, не протистояли людям з автоматами у віночках і вишиваночках. Так що треба думати педагогам, як розвивати традиції наших січових стрільців, наших воїнів УПА, нашого славетного козацтва. І це буде, я думаю, добре. І ця наша ідеологія, і ця наше виховання буде мати змогу протистояти оцій навалі орди. Тому головне, треба займатися вихованням. Я ж кажу, що 30 років вже в нас пішло, як кажуть, собаці під хвіст, і треба починати все спочатку. Отже, з вами був Дідо Лесь. До нових цікавих зустрічей. Слава Україні!